Голова області Юлія Світлична відвідала сьогодні обласну дитячу лікарню номер 1. Очільниця регіону поспілкувалась з колективом, ознайомилась з ходом ремонтних робіт та оглянула нове обладнання, яке медзаклад отримав завдяки коштам обласного бюджету. Нагадаємо, оновлення медичних закладів – один з пріоритетів у роботі керівника області Юлії Світличної. Харківська обласна дитяча лікарня номер 1. У ній більше 20 відділень різного профілю. Щороку у цьому медичному закладі лікуються та проходять обстеження близько 120 тисяч дітей не тільки з Харківської області, а й з інших регіонів України. До обласної дитячої лікарні номер 1 сьогодні завітала голова області Юлія Світлична. Саме за її ініціативи у медзакладі останнім часом зроблено чимало. Проведені ремонтні роботи, лікарня оснащується новим обладнанням. Юлія Світлична ознайомилася з ходом умов, поспілкувалася зі співробітниками лікарні, а також оглянула нове обладнання, яке закупили за рахунок коштів, виділених з обласного бюджету. Серед іншого у лікарні з'явився і сучасний рентгенапарат. Крім того, також коштом обласної скарбниці був відремонтований і сам рентген-кабінет. Оновлення медичних закладів триватиме і надалі, каже очільниця області. Ремонт медицинских учреждений является приоритетным заданием и развитием Харьковской области. Мы будем ремонтировать и параллельно будем оснащать качественным современным оборудованием. На 2019 год мы запланировали 73 объекта медицинской сферы по всей области. Это и частичные ремонты, и капитальные ремонты, и закупка нового оборудования. Новый цифровый рентгенаппарат итальянского производства, который отримала лікарня, є дуже важливим для закладу. На аппаратах такого класу нині працює весь світ, розповіли медики. А від правильної діагностики залежить подальше лікування. На відміну від старого 1980 року виробництва, результати новий рентгенапарат видає протягом кількох хвилин. Обладнання відповідає всім сучасним вимогам, у першу чергу безпеці. Зокрема, дозове навантаження на дітей значно менше, ніж при дослідженні на аналоговому апараті. А його конструкція дозволяє проводити дослідження дітей і на візках, і реанімаційним хворим, а також новонародженим. Мы безумно благодарны администрации Юлии Александровне за то, что вот каждый год мы обновляем нашу материально-техническую базу тем оборудованием, которое цифровое, которое современное. У обласній дитячій лікарні останнім часом був проведений значний обсяг ремонтних робіт. Зокрема, були встановлені сучасні вікна, відремонтований дах, замінені радіатори. Оновлення медичних закладів – один з пріоритетів у роботі обласної влади, наголосила очільниця регіону Юлія Світлична. Тож активна реконструкція закладів медицини триватиме і надалі, як і укріплення матеріальної бази медичних установ. Зокрема, лікарні оснащуватимуть сучасним обладнанням, з тим, щоб якісні зміни у медицині відчули і жителі міста, і села. Ірина Драгосова, Дмитро Пазняков, вечірні новини.